Сьогодні додому з російського полону повернулися 103 українських військових, повідомив президент України Володимир Зеленський. Омбудсмен Дмитро Лубінець написав про повернення морпіхів 36-ї бригади, нацгвардійців, прикордонників, спецпризначенців підрозділу «Кракен». Серед звільнених захисників 23 азовців. Про це розповіла керівниця патронатної служби Янголи Азову Олена Толкачова. Усі провели в полоні більше 2 років. Ну і, власне, Олена Толкачова на зв'язку з нами, голова патронатної служби Азову. Пані Олено, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю. Ви знаєте, це велика подія, я без перебільшення вважаю, для вашої бригади, для патронатної служби. Ми всім серцем щиро радіємо за ваших, за своїх, яких ви зустріли ось уже 2 дні. І я впевнена, що ви дбаєте про них. Але розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній обмін, як він відбувся. Не часто бачу посмішку таку щиру на вашому обличчі. Про сьогоднішній обмін розкажіть, будь ласка. Сьогоднішній обмін для нас був таким же несподіваним, як і вчорашній. І ми до останнього не вірили, що нам можуть віддати ще стільки хлопців, скільки сьогодні. І, звичайно, хлопці змучені, але у них був дуже піднесений настрій. Вони непогано себе почували, коли ми їх зустріли. Звичайно, це ейфорія, але все ж таки це був дуже такий емоційний день. І ми щиро вдячні президенту і всім координаційному штабу, всім, хто доклав максимум зусиль, всіх, хто поповнює наш обмінний фонд. Бо без цього, я думаю, скоріш за все, б цього обміну б не було. І ще раз хочу наголосити, що в полоні досі залишається ще дуже багато наших співвітчизників, в тому числі і захисників Азовсталі, і саме бійців 12-ї бригади Азов. І просимо, звичайно, не зупинятися на досягненому і продовжувати процес. Я думаю, що у нас це вийде, і ми зможемо скоро побачити наших хлопців та дівчат всіх вдома. Пані так, Олена, я от принагідно просто для наших глядачів одразу проанонсую, що у нас о 20:30 буде якраз включення представника координаційного штабу з питання поводження з військовополоненими. Петро Яценко буде у нас в ефірі о 20:30, тож дочекайтесь, будемо також говорити про обміни, які відбулись вчора і сьогодні. Пані Олена, тим часом, якщо можна, трошечки про захисниць і захисників, яких вчора звільнили з полону, в якому вони стані, їхнє здоров'я, як вони почуваються, про них уже можна більше розказати. Зараз вони проходять обстеження, вони вже починають лікування, харчуються потихеньку, відновлюються. Ще зарано казати щось про перспективи, але вони в більш-менш нормальному стані, ну, наскільки це можна назвати нормальним, звичайно, там виснаження дуже сильне. Є декілька дівчат, які емоційно дуже складно себе почувають, але все ж таки вони вдома і будемо займатися, допомагати. Все буде добре. Так, це точно. Так. Має бути. Хочемо ще для наших глядачів трошечки показати звільнених наших захисників. І, зокрема, наголошую, що сьогодні були звільнені люди, які понад 2 роки були в полоні, і вони, я слухала сьогодні ці короткі їхні, ну, як вони розмовляють, вони зовсім не знають останніх новин. Послухайте, будь ласка, як він відреагував, один із захисників відреагував на події про Курщину. Про Курщину знаєте, що Україна? Про що? Курську область, знаєте? Не знаю. Ми захопили частину Курської області. Серйозно. Україна в місті Суржа, да, ми там навіть були, тобто ми захопили Україну, частину території Росії. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, от перше, коли хлопці повертаються, виходять з того автобуса, що вони запитують, кого, хто їх зустрічає? Ось трошки про цю атмосферу зустрічі. Коли вони вийшли, вони почали спочатку запитувати
тих побратимів називати позивні, яких вони бачили ще в літаку, коли їх везли на обмін, і потім їх розділили. А, навпаки, їх з'єднали в літаку, а потім роз'єднали. Ну, в общем, вони плутались. Мати ще з них вийшов з полону, тому що вони їхали декількома автобусами. А потім азовці в першу чергу запитали, а де наші командири. І друге, що вони сказали, що вони вже готові повертатися назад. Звичайно, це буде, я думаю, не скоро. Але вони були реально сьогодні в дуже піднесеному настрої, і вони навіть почали мене заспокоювати, коли я почала плакати, а вони мені казали, що заспокойся, все добре, наче у нас все навпаки, наче вони мене зустрічали з полону. Сьогодні, ну, дійсно, був дуже позитивний день. Пані Олено, дякую вам дуже. Дякую. Перекажіть від нас величезну подяку і хлопцям, які звільнені з полону, і тим, хто зараз боронить нашу Україну, всім азовцям. Я не сумніваюся, що і ви підтримуєте їх, і вони вас, бо азовці – одна родина, ми вже переконалися в цьому. Дякую дуже. Олена Толкачова була гостею цієї години, голова патронатної служби Азову, військовослужбовиця. Сьогодні, нагадаю, відбувся черговий обмін, раптовий, і для азовців теж, і для нас. Обміняли 103 наших хлопців на 103 росіян. Зробимо невеличку паузу і продовжимо.